Політика.ua продовжує ефір парламентського телеканалу «Рада». Обговорюємо бюджетний процес. Гостем нашого ефіру є Павло Різаненко, народний депутат України. Пане Павле, вітаю вас у нашому ефірі. Доброго ранку, вітаю. Отже, ухвалила Верховна Рада за основу проект бюджету на 2019 рік. Ну, МВФ, власне, задоволена таким рішенням, оскільки і цього тижня було піднято ціну на газ на 23,5%. Єдине, що МВФ просить від Верховної Ради, де від уряду, де загалом від української влади, збалансований бюджет. Як ви загалом оцінюєте макроекономічні показники, які закладені у проєкті бюджету на наступний рік? Ну, для того, щоб говорити про наступний рік, варто поговорити про цей рік, як виконується бюджет цього року. Бо ми завжди бюджет верстається на наступний рік, виходячи з показників поточних, та, попереднього року, і від них якось можна відштовхуватись. Сьогодні ситуація, яка склалась, вона не дуже легка, та, вона не дуже гарна для уряду. У нас видатки державного бюджету, які фінансуються, вони фінансуються за рахунок ресурсів. Що таке ресурс? Він складається з двох показників. Це доходи держбюджету, тобто це податки, збори і так далі. І на додаток до цього, якщо ці доходи, податки, збори саме менші, ніж заплановані видатки, то утворюється так званий дефіцит. І цей дефіцит також треба фінансувати, або якщо ти його фізично не можеш ніяк профінансувати, просто немає коштів, ніяких інших джерел, то відповідно вони ніколи не будуть профінансовані. Формально це може призвести до секвестру, але це просто процедура, коли зменшуються об'єми видатків в бюджеті в самому. Але навіть без формальних змін до бюджету, без зменшення цих видатків, якщо грошей в казначействі немає, то профінансувати їх неможливо. Саме в таких ситуаціях може виникнути, або історично інколи виникала, коли б виникала заборгованість по заробітній платі перед бюджетниками, заборгованість по фінансуванню тих чи інших видатків. Який у нас стан сьогодні? У нас план по доходам, тобто податки, збори і так далі, виконується за 10 місяців приблизно на 98%. Тобто можна сказати, що майже виконується. 2% – це відхилення не дуже значне. Але значна частина наших видатків фінансується саме за рахунок запозичення. У нас дефіцитний бюджет. Тобто наші видатки більші, ніж доходи бюджету. Тому ми кожен рік позичаємо, збільшуємо, нарощуємо борг. Да, там, десь в інший рік більше, в інший менше. І є, звичайно, і план по цим надходженням від запозичень. Так от цей план саме не виконується на 100 до кінця року, десь орієнтовно на 100 мільярдів гривень. Тобто це приблизно 4 мільярди доларів. На сьогоднішній день є розрив і не видно цих невиконаний план по цим надходженням. Це не податкові надходження, ще раз повторю, це запозичення. Нашим основним кредитором, хто в тій ситуації, в якій ми знаходимося, я б сказав два фактори. Це, звичайно, стан війни з Росією, бойові дії з Росією, тому що одна справа позичати кошти країні, в якій все стабільно, з 200 років немає війни, все стабільно і прекрасно. Кредитори готові позичати на одних умовах, інша ситуація, коли бойові дії можуть загостритись тим чи інший день, що там завтра зробить Росія, невідомо. І в таких ситуаціях держави звертаються до МВФ. Там це кредитор нестандартний, це пул держав всіх, які скинулись, роблять свої внески і відповідно фінансують в тих дистресових певних складних ситуаціях ті чи інші держави. Але МВФ фінансує на певних умовах. Це не для них, це не є просто бізнесом, що ми вам позичили гроші, а ви просто платіть відсотки, повертайте гроші. Вони кажуть, ми вам даємо гроші в дуже складних умовах, ми повинні бути впевнені, що ви їх повернете. Для того, щоб починається виборчий процес в Україні. Для того, зараз це окремо. Для того, щоб ви могли повернути, вам потрібно вести, на нашу думку, таку-то економічну політику. Тому ми вам позичаємо, але ви повинні взяти на себе зобов'язання. Що ви зробите? Не просто скажете, що ви повернете, а щоб ми були впевнені, що ви повернете, вам потрібно провести, там, умовно кажучи, одну реформу, іншу. Ну, от на сьогодні, наприклад, збалансований бюджет і ціни на газ. Серед іншого, збалансований бюджет, да, завжди. Бо дефіцит бюджету, коли бюджет не збалансований, видатки суттєво більші, ніж доходи, і немає можливості їх профінансувати через запозичення, до чого це призводить? Це призводить в багатьох ситуаціях до того, що відповідальний уряд, він повинен скоротити видатки. Дуже непопулярний крок. Це зменшити зарплати, пенсії для бюджетників зарплати, для пенсіонерів пенсії. Я ще не пам'ятаю, щоб в нашій історії
хоч один раз це робилось, так, політиками. Особливо виборчий період. Особливо але виборчий так чи інакше період. Уряд Гройсмана інший, йде на непопулярний інший, крок і піднімає ціни. Інший варіант, да, якщо немає секвестру, якщо не зменшується. Да? І цього прецедентів у нас не було. Законом таке передбачено, що навіть зобов'язання є таке робити, якщо не виконується дохідна і ресурсна частина. Але такого жодного разу в історії України не було. Дуже непопулярний крок, бо будь-який уряд, який це робить, він, скажімо так, майже вважаєте, що підписує собі приговор по популярності, точніше, непопулярності. Да? Тому зазвичай минулі уряди в таких ситуаціях використовували інший метод, коли і запозичити неможливо, і видатки не урізаються, а те, що в народі, це складний механізм, але по суті він зводиться до того, що в народі називають друкувати гроші, тобто здійснювати емісію. Тобто, це збільшення грошової маси в системі, не підкріпленої ніякими ні товарами, ні активами, ні виробництвом, нічим. Маса грошей збільшується, відповідно, ціни на все зростають, відповідно, включається інфляційний механізм. Ми це переживали, це те, що було на початку... Відповідно, ми стаємо автоматично біднішими. Це те, що було на початку 90-х років, коли була галопуюча інфляція, або там в інші періоди теж була прискорена інфляція, коли здійснюється емісія, ціни ростуть. Але ціни не тільки на товари ростуть. Скупівельна спроможність гривні зменшується за ту ж саму кількість гривень, заощаджень, які є у людей, можна купити меншу кількість товарів. Тому це може спрацювати в короткостроково, що людям виплатили заробітні плати і пенсії, на які немає грошей в бюджеті, наприклад, в якійсь ситуації. Але післязавтра це вже інфляція і обезцінення заощаджень. Саме це я описую ситуацію, в якій ми знаходимося. Тому у уряду вибір був такий. Або обрізати видатки, да? Зрозуміло, на це не йде уряд. Друге, безвідповідально включити друкарський станок, просто здійснити емісію. Післязавтра у нас буде девальвація тоді відповідно і галопуюча інфляція, і відповідно знецінення, тобто, скажімо так, знецінення заощаджень. І третій варіант, такі запозичити гроші на умовах МВФ, да? Бо ніхто інший нам не запозичає. Ну і власне умови МВФ, і, знову ж повертаємося умови до МВФ. Вони підписані не цим урядом, попередніми. У нас ці програми переходять, умови з програм МВФ переходять від одної до іншої. МВФ підписує якусь угоду на якийсь період, закінчується, ставить ці умови. Виконані вони не виконані. Якщо вони не виконані і мова йде про нову програму, часто вони одні переносять. Ну, кажуть, що на сьогодні це вже 11-та програма, і жодна з якої не була виконана. Давайте повністю, мабуть, на 100% жодна не була виконана. Але теж є програми, які виконані умовно на 10-15%, а є, які виконані на 80-90%. Я б сказав, що наша співпраця з МВФ після 2014 року – це саме той період, коли максимально виконувались умови. Зараз я не надаю оцінку певним політикам. Я в чомусь погоджуюсь, в чомусь не погоджуюсь з їхніми вимогами. Щось я вважаю, що можливо було і хибним. Да? Але в основному все-таки вони, як знаєте, той поганий лікар, який виписує гіркі пігулки, але які необхідні в дійсності. Да, там. Тому воно неприємно їх пити, але необхідно для того, щоб зберегти здоров'я і завтра... Неприємно, наприклад, було підвищувати ціни на газ, так чи інакше це зробили. Я от хотів би пояснити, бо питання дебатується, обговорюється, але зазвичай не дуже експертно, ну, навіть а дуже людей популістично. Збирає тепер на вулиці, нікому неприємно, і мені особисто, от мене спитати, або вас, або будь-якого пересічного громадянина, хоч, от якщо б у вас був вибір, ви б хотіли платити меншу чи більшу ціну за комунальні послуги, за теплоенергію і за газ, якщо ви є напряму. Ну, звісно, розповідь. Менше. Відповідь всім, звичайно, менше. Да? Але давайте тепер подивимося, а звідкіля менші або більші ціні взятись, як вона формується і так далі, і так інше. Газ – це товар. Якщо є ринок, якщо є якісь ринкові умови, у нього є ринкова ціна. Да? У нас газ так сталося, що перетворений був і по сьогоднішній день залишається політичним товаром. Що я маю на увазі? Політики, які були, які є, да, постійно, вони кажуть, ми вам задамо низьку ціну за газ, але ви за нас голосуйте. Ми хочемо бути популярними. Ми вам обіцяємо низьку ціну на газ. Да? Тобто вони втрачаються в економічну сферу.
Багатьом це імпонує. Хто не задумується, звідкіля покривається ціна, різниця в ціні між ринковою і регульованою ціною, хто не вникає в ці проблеми, то каже, ну прекрасно, нам дали низьку ціну. Але звідкіля воно прийшло. Да? І це був 20 років, що відбувалося. Замість того, щоб продавати ціну по ринковій ціні газ населенню теплокомуненерго, то населенню і теплокомуненерго він продавався по ціні нижче ринкової. Навіть були значні періоди в історії, коли продавався менше собівартості. Так? Економічні поняття. Покривалася різниця, хтось же повинен був її покрити. Покривали її теж з бюджету. А звідкіля гроші брались в бюджеті. Гроші в бюджеті брались з податків з усіх. Але це не був специфічний податок на газ, компенсувати різницю. Був якийсь там загальний, а це з загального фонду бюджету. Тобто всі податки, які ми сплачуємо, купуємо ми буханку хліба. Там є ПДВ. Да? Тобто оцей же ПДВ і пішов на покриття цієї ціни на газ. Я хотів пояснити механізм певний для того, щоб було розуміння, що таке субсидія і які вони бувають. У нас була так звана цінова субсидія. Що це означає? Що от є ринкова ціна, уряд зобов'язує «Нафтогаз» продавати по ціні нижчій, ніж ринковий. Ну і цю різницю теоретично уряд покриває «Нафтогазом». Просто раніше про це ніхто не говорив, так раніше питання не ставилось, питання субсидії взагалі раніше не піднімалося. Не говорилось. Але чому це в економіці називається цінова субсидія? Що це означає? Що ціна продається нижче ринкової вартості. І покривається за рахунок бюджету. За рахунок бюджету і продається всім. До речі, громадяни тобто є різні. Тобто і промисловцям також по субсидійній ціні продавався газ? Раніше так, сьогодні ні. Сьогодні у нас у них є ринок, у промисловості сьогодні є ринок. І у них ціна, вибачаюсь, 12-14 тисяч гривень за тисячу кубів сьогодні. А от саме фізичні особи теплокомуненерго, це ринок регульований, де прорегульований ціні. Але я хотів звернути на те, що не, про що не люблять говорити політики, це не популярно, але це дуже важливо для розуміння. Ця цінова субсидія, вона дуже несправедлива. Чому? Тому що її отримують як бідні, так і заможні. Тобто категорії громадян є різні. Дійсно є громадяни, у яких недостатньо доходів, щоб дозволити собі сплачувати цю ринкову ціну. Але є і громадяни, однозначно, які можуть собі дозволити її сплачувати, для яких це не є проблема. Але з системою цінових субсидій виходить, що всі платять ціну нижче ринкової, і заможні люди, в тому числі, де-факто отримують цю субсидію. Розумієте, не грошовими коштами, а тим, що вони платять ціну нижче ринкової. В ситуації, коли б вони платили ринкову ціну, вони б не отримували, вони б її не отримували. І в цьому велика несправедливість, що виходить, що з ціновою субсидією, де-факто, бідні платять за багатих. Да? Багаті платять ціну нижче ринкової, але вона все одно компенсується з загального фонду державного бюджету, куди платять податки, в тому числі і бідні. Це я так просто пробую пояснити. Зараз ми говоримо про іншу систему. Да. Так, ми перейшли, це так у нас було. Да? МВФ нам сказав, ну і це для цього не потрібно не було нам МВФ, економісти в нашій країні дуже могли прекрасно це все самі розуміли. Це всі економісти, це не дурні люди, всі це розуміють, але з політичної точки зору, десь був такий, знаєте, суспільний неписаний договір між політичним класом і людьми. Ми вам даємо оцю цінову субсидію, а ви нас обираєте, і ми будемо при владі. Інше питання, навіщо це цим політикам було, це окрема розмова. Так? Щоб заради того, щоб утриматись при владі, хоча б рік, хоча б два, робились ці цінові субсидії. Так? Там, тобто, але ж це потрібно було теж покривати. Допоки в державному бюджеті було достатньо доходів, податкових і так далі, це зробити, то це якось трималось на плаву. Але з певного моменту навіть на це грошей в бюджеті не стало, да? Бо це ставало більшим, більшим і більшим. І тоді потрібно було, щоб покрити це, вдаватись до запозичень, позичати гроші. Коли боргова навантаження... Позичали все більше, більше, більше. Да? Для того, щоб оці ж, вибачаюсь, оці різниці покривати, то держава позичала. Позичала у інших держав, позичала у юросіб, у іноземних інвесторів. І таким чином у нас накопичувались борги. Да?
У нас же країна з 91-го року, умовно кажучи, була без боргів. Тому що так, як ми розвелись з Радянським Союзом, з Росією, то формально це був нульовий варіант. Вони формально сказали, ми забираємо як активи, так і борги, а ви там з чистого листа. Давайте тепер задумаємося, як у нас з 91-го року виникли ці борги, там 60-70 мільярдів доларів. Так? Вони, основна їх частина наростилась з 2008 року. До 2008 року більш-менш борги країни були невеликі, там 10-15-20 мільярдів доларів. Це в відсотках завжди міряють, не правильно міряти не в абсолютні цифри, бо економіка країн різна, є маленькі, великі країни, а відсоткове відношення боргу до валового внутрішнього продукту. 10-20% боргу до валового внутрішнього продукту – це невелике навантаження. Це означає, що країна з легкістю може обслуговувати цей борг і рефінансувати. Давайте тепер про сучасне, адже залишається мало часу. Да, давайте повернемось. Так. Ми перейшли з 14-го, МВФ нам, і це правильно було, і правильно вони на цьому наполягали, і нам самим потрібно було цього позбутися. Складне, але правильне рішення. Вони сказали, приберіть цінову субсидію, введіть ринкову ціну і давайте індивідуальну субсидію. Багатим не потрібна субсидія, а люди, які не забезпечені, які не можуть собі, от саме вони цільова субсидія саме їм, тільки їм компенсується. А багаті нехай платять ціну. І це нормально, багаті платять ринкову ціну, і навіть ті гроші, які вони заплатили, може піти саме на компенсацію бідним. Справедливо? Справедливо. Справедливий такий підхід. Це те, до чого ми перейшли. Але ми так цю ціну і не привели. Що значить ринкова? У нас на нас для фізичних осіб немає ринку. Ви сьогодні не можете вибрати, якщо у вас є котел газовий, ви не можете собі вибрати, у кого купити газ. У вас все одно монополіст, поставщик, там облгаз, наприклад, в Київській області, Київоблгаз, Київгаз і так далі. Тому ринку для фізосіб немає. МВФ сказав, давайте ви запровадьте ціну і для фізосіб, яка була б ринковою ціною тією, що для юросіб. А для юросіб ринкова ціна зрозуміла. Є приблизно 5 мільярдів кубів, які в Україні видобуваються приватними компаніями, які торгуються, там є ринок. Цього недостатньо, вони імпортують ще дуже багато, приблизно там 10 мільярдів. І відповідно ціна імпортну, вона зрозуміла. Бо вона сьогодні це імпортується не з Росії, а з європейського ринку юридично. Там ліквідний ринок, є ціна. І ця ціна, от сьогодні, ми взяли перед МВФ зобов'язання, що фізособам також ціна буде та імпортна ціна, так званий імпортний паритет, і по ній буде така ж ціна встановлюватись Нафтогазом при регульованому продажі обленерго, облгазам і теплокомуненерго. А вони вже перепродають фізособам. І взяли зобов'язання, що квартально, у випадку, якщо ціна на тому ринку збільшується на більше, ніж 10%, піднімати цю регульовану ціну. А якби ми користувалися лише власним газом? Це ми зобов'язання взяли, але його не виконували. Тобто ціна суттєва, ціна на газ прив'язана до ціни на нафту. Не напряму, але прив'язана. Ціни на нафту пішли вверх за останні. Тобто ми підв'язані тепер під європейські ціни, абсолютно. Да. Але якби ми користувалися власним газом, його на сьогодні недостатньо, ми докуповуємо його ці 10 мільярдів. Сьогодні недостатньо. Да? Там, тобто, тоді його... могла б бути би інша ціна? У нас приблизно десь 21 мільярд кубів – це власний видобуток, але з яких? 15 мільярдів кубів – це державна компанія «Укргазвидобування», а 6 мільярдів кубів – це приватні компанії. І приблизно 11-12 мільярдів – це те, що ми імпортуємо. Да? І формально можна сказати, що якраз та газ, який внутрішнього видобутку, да, там, тобто він та йде. «Укргазвидобування» продає цей газ «Нафтогазу». «Нафтогаз» зобов'язаний, це законом зобов'язаний, продавати його облгазам. А облгази його продають на сьогодні фізособам та теплокомуненерго. Тобто, тепер щодо субсидій. В минулому році в бюджеті було передбачено 71 мільярдів гривень 75, на 75 мільярдів, 70 навіть 5 чи 6 там, мільярдів. Кажуть 55, але на 20 враховувати. Зменшується? Так, це таке питання зараз ставлять. От було минулого році 75, а в цьому році 55, що зменшилося. Чи вистачить на всі, кажуть, ціна підвищилася. Треба розбиратись в деталях, і деталі вони такі, що в тих 75 мільярдах на цей рік 25 мільярдів, здається, це сума погашення боргів, заборгованості держбюджету по субсидіям за минулі періоди. І ця сума тому де-факто на цей рік було передбачено 50-51 мільярд. Це те, що по субсидіям на цей рік. Тому в бюджет на 2019 рік закладається 55. Тому якщо з цифрами розібратись,
то сума на субсидії вона не зменшується, вона збільшується. Приблизно з 50 мільярдів до 55. Виникає теж логічне запитання, яке ставлять, що ціна на газ збільшується на зараз на 23%. І то це з 7, приблизно там, 7 тисяч гривень за 7 тисяч гривень за тисячу, за тисячу кубів до 8,5 приблизно. Так. Да, там, тобто. І це ще не приведення до того імпортного паритету. Це тимчасове рішення, тому що імпортний паритет на сьогодні десь 12 тисяч гривень. І от логіка така, що збільшується ціна на 24, а об'єм субсидій на, скажімо, на 10% приблизно, з 50 до 55, що якось математика не б'ється. Одночасно пояснення, тобто або та логіка, якою оперує уряд, дійсно, зі збільшенням ціни діючі субсидіанти, все одно субсидія на них збільшиться. І є категорія громадян, які раніше при ціні на 24% менше, очевидно, не потребували субсидію, а тепер якась частина з цих громадян буде тобто потребувати. Тобто збільшиться кількість. Що повинен, за такою субсидії. Лобовою логікою, начебто, виглядає, що як мінімум на 24% повинні були збільшитись видатки на субсидії, а то і більше. Але уряд оперує ще й тим, що вони постійно систему субсидій, як то кажуть, ну, таке погане слово, вдосконалюють, але переглядають. Тому що, звичайно, що бажання скористатись субсидією є у як у я б сказав так, добросовісних субсидіантів, так і недобросовісні субсидіанти. Я маю на увазі тих людей, які в дійсності можуть дозволити собі платити ринкову ціну, або не ринкову, або цю підвищену ціну, але уникають її платити, оформлюючи субсидії через певні маніпуляції, да? Не показуючи якісь майно, там, маніпулюючи своїм майновим станом. Тобто для того, щоб отримати сенсів субсидію, потрібно відповідати певним критеріям. З цими критеріями є певна гра, маніпулювання і спроба щось зробити. Тому уряд одночасно з цим вніс певні корективи в саме в систему нарахування і контролю за субсидіями. Це теж один з таких напрямків, де вони весь час цю систему переглядають. Вона спрямована саме на те, щоб ідентифікувати і прибирати недобросовісних субсидіантів. Ну і буває, виникає питання, буває так, що отримує сім'я, родина субсидію, да, і для того, щоб поміститися в певні показники, вона використовує це опалення, ну, як хоче, для того, щоб на наступний рік їй цю субсидію знову ж все ж таки дали. Це, до речі, вилітає цей газ, тепло просто у вікно. От, власне, як з цим боротися і до якої межі будуть тривати оці субсидії, да? Тобто нам сьогодні потрібно все ж таки переходити на програму енергоефективності, да, щоб люди могли це заощаджувати. Дивіться. Ви дуже слушно задали це питання, це я вам дуже вдячний, тому що у нас була цінова субсидія, це саме найбільше зло, коли всі отримували, де-факто всі. Ми перейшли до умовно ринкової ціни і індивідуальної субсидії, але ви правильно зазначили, що в тій формі, в якій є, індивідуальна субсидія не стимулює субсидіантів економити. Але, до речі, вона і не стимулює їх збільшити споживання. Я чую ці історії, що от люди випалюють, відкривають фіртки. Я пробував в цьому розібратись, спілкувався, розбирався в системі нарахування, системі перегляду і так далі. Не залежить їхня субсидія, що чи вибрали вони той кубаж газу, чи по опаленню якісь калорії і так далі. Ніяк це не впливає. Але так чи інакше, допоки будуть субсидії, люди не будуть економити, що? Правда? Хто буде отримувати субсидії, не буде економити на паливі. Так, да, в них стимулів економити немає. Я, до речі, спробував розібратися, чому, звідкіля, хто ця інформація, що потрібно випалити і так далі, і так інше. І так виглядає в дійсності, це розслідування моє, що до цього стимулюють, як це не дивно, постачальні компанії. Теплопостачальні і газопостачальні компанії, вони від цього виграють. Людям все одно, бо вони платять лише 15% своїх доходів, ті, що є субсидіанти. А все, що більше спожито, заплатить держава. Тому саме постачальні компанії зацікавлені, щоб люди вибрали по максимуму, скажімо, свою квоту. Людині все одно, вона не буде платити більше 15%. Але постачальна компанія отримає більший дохід, який компенсує держава. Тому оце б я на це звернув увагу, і я б це доводив до відома людей, що їх обманюють в інтересах енергопостачальних компаній, що треба відкривати фіртки, випалювати і так далі, і так свій метраж. Ми з однієї точки перейшли до точки 2, це прогрес, і потрібно перейти до точки 3. Коли субсидія не... Сьогодні держава людям грошей ніяких не дає. Держава просто робить розрахунок, і цю суму платить енергопостачальній компанії.
те, що ми тільки що говорили. Ідея, правильна система субсидій – це так звана монетизована. Монетизована – це в вигляді грошей. Що людям порахували, скільки у них там вона повинна бути, получається ця субсидія, от, орієнтовне фактичне споживання, от їх 15% від їх доходів, що з цього вони платять, і решту оцю, яку сьогодні держава платить грошима до енергопостачальних компаній, ідея полягає в тому, щоб перейти до того, щоб ці гроші давати самим людям, і вже вони платили енергопостачальні компанії по факту споживання. Не про розрахунково, по факту. В такому випадку, умовно кажучи, от якась людина платить сама 150 гривень, да? Їй субсидія зверх того, те, що по розрахункам субсидія, які їй надається, але через платіж енергокомпанії, складає умовно 300 гривень, які сьогодні платяться без будь-якого контролю і так далі, так інше. Ці 300 гривень даються цій людині, перераховуються на рахунок, а далі уже сама людина фіксує, скільки вона спожила, ну це означає, що все-таки повинен бути облік, лічильники і так далі, і так інше, і вже платить, вона не зобов'язана перерахувати ці 300, а якщо вона спожила на 200, то перераховує 200, а 100 залишає сама собі. Ну якщо вона утеплить власну оселю, да, вона тоді може споживати тепла. Таким чином з'являється стимул меншим у субсидіантів економити. От, власне, щоб з'явився оцей стимул і про монетаризацію субсидій, але правда дуже коротко, бо ми дуже перетягуємо в часі. З наступного року має запрацювати оцей механізм монетизації субсидій і енергоефективності проєкт. Але депутати говорять, що коштів на нього передбачено мінімум і в наступному 2019 році. Як буде? Дивіться, ми ж всі теж, у нас є там десь квартира, десь ми живо, саме споживаємо енергію. І економія неможлива без обліку. Якщо у вас немає обліку, вам нараховують по нормативам. Ви економите, це знаєте, от як сьогодні, візьмемо стандартний старий будинок з якоюсь вертикальною розводкою тепла, да, в багатоповерхівку, де встановити лічильники неможливо, індивідуальні на опалення. І в кращому випадку ставиться лічильник на будинок, да, там вже ми прийняли законодавство про облік, про облік енергоносіїв, яким зобов'язали постачальників встановити усюди лічильники. Будинкові або індивідуальні, там де немає будинкових і так далі. Але без обліку, до моменту, поки немає обліку, ти можеш економити дуже багато. Да, там, індивідуально в своїй квартирі закривати хвіртки, утеплювати і так далі, і так інше. Але ця економія, якщо у тебе немає індивідуального засобу обліку, то вона піде на економію всього будинку і розподілиться на весь будинок. Тобто ти зекономив, а да, ти всі зекономив, але менше. Твоя економія для тебе індивідуально склала це одну, там, якщо в будинку 60 квартир, умовно, одну 60-ту від цього. Це, звичайно, не є якимось для людей, які гіперсуспільно відповідальні альтруїсти і так далі, да, є й такі, да, і таких є у нас 5-10%, які в таких умовах економлять і дбають не тільки про себе, а, умовно кажучи, про економію всього будинку. Але давайте відверто, це не є таким серйозним стимулом для більшості людей. Тому запровадження індивідуального обліку, споживання теплоенергії, газу і так далі, і так інше, саме з забезпеченням цього можливе ефективне використання монетизованих субсидій. Дякую за розмову. Павло Різаненко, народний депутат України, був гостем нашого ефіру. Дякую вам, глядачі, що ви були разом з нами. Залишайтеся і далі на парламентському, не перемикайтесь.